Тоже не перший Тернопіль був. Я хотів вас спитати таку річ. Зараз, коли говориш людям сучасним слово «жид», вони зразу думають, що то якась образа і страшна провокація. Ви знаєте, я вже вам казала, що поясніть, не йдіть будь ласка, десь. Розкажіть. Ну, є, кажуть, що з Росії це прийшло, і що так. Вважалося слово «єврей», тоді там в Росії таким так, більш як образливим. Прийшли сюди, не... Як прийшли сюди русські, і зачали, то я то... Я навіть не знала, що вони то дають в фільмі, і то на самому переді. Цей фільм знайде своє... Назви своє ім'я. Так, так, так. Ви маєте ту касету? Ви вже дивилися так, її? Так, так, так. І мама дивилася. Так, бачила. Та ну. Бачили. Та, я там мало є, але... Це, то я що кажу? Що я сказала? Що в 39-му році їх прийшли до нас москалі. Я так сказала. Я нічого, я там чула, я так, як так, то я думаю, його не маєте. То наші жиди сказали, що їх почали називати євреями. А вони кажуть, ми не євреї. Які ми євреї? Ми жиди. Вони не хотіли називатися євреями. То тут в Тернополі. А коли остаточно слово «жид» вже вийшло з побуту? Вже десь після війни аж? Коли оце товариш почалося, пане так, зникло, так, пані. Так, ну що, тоді вже, жиди, вже після того, як жиди дали дозвіл їм, як вже стала в 48-му році ізраїльська держава, і вони мали право виїжджати. От то це є. То... І певна частина тернопільських також поїхала. Так, правда? Багато, дуже багато виїхало. За першої нагоди звідси безповоротно. Так, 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 безповоротно. Нам дуже шкода було, бо то були наші тернопільські жиди.